Понад мільярд євро допомоги Євросоюз готовий надати Україні як підтримку на час ескалації, бо напруження та активна інформаційна розкрутка теми можливого вторгнення б'є по українській економіці. Коли ми можемо отримати ці гроші, на що зможемо витратити і головне, чи треба буде їх повертати? Іван Пінчук зібрав думки експертів. 1 200 000 000 євро – це допомога, яку готовий надати Україні Євросоюз. І половину цієї суми обіцяють уже найближчим часом. Цей пакет допоможе Україні вже зараз, особливо на певні фінансові потреби, викликані ескалацією. Ми звернулись до Європарламенту з проханням затвердити допомогу якомога швидше. Перший транш становитиме 600 мільйонів євро. У Києві грошей ще не бачили, але за підтримку партнерам дякують. І ми вдячні нашим партнерам, що така підтримка не обмежується лише словами. Європейський Союз виділяє Україні 1,2 мільярди євро макрофінансової допомоги. Хотів би окремо подякувати віце-президенту Європейської комісії Валдісу Домбровскісу за відстоювання інтересів України, а також ці важливі в нинішніх умовах кошти. За що саме дякує прем'єр і на що підуть ці гроші? І головне, це подарунок чи позика? Детальніше пояснюють експерти. Наші партнери також вони розуміють, що це надзвичайна ситуація. І навіть цільове призначення і назва цієї макрофінансової допомоги містить слово «emergency». Тобто це означає, що це надзвичайна, екстраординарна допомога, яка саме пов'язана з тими економічними викликами, які ми переживаємо через безпекову ситуацію і ризики вторгнення. Кажуть, через військову загрозу зовнішні ринки запозичень для Києва фактично закриті. Інвестори виводять гроші з країни. І наслідок цього ми, зокрема, бачимо і на цифрах в обмінниках. Та головне питання – коли ми можемо отримати європейську допомогу? Ця макрофінансова допомога, вона має певну процедуру її надання. Тобто спочатку ухвалює Єврокомісія рішення, воно ухвалене, потім за нього голосує Рада і Європарламент, але ми сподіваємося, що цей процес відбудеться найближчим часом. Після цього укладається меморандум про взаєморозуміння з українською владою, по аналогії, які меморандуми з МВФ укладаються. І після цього вже підписується безпосередньо кредитна угода, де всі юридичні умови, фіксується ставка, фіксується строк, час повернення і так далі. Аби отримати другу частину суми, ще 600 мільйонів євро, Єврокомісія вимагає від Києва виконати обіцянки, раніше дані МВФ. І в цьому представники профспілок вбачають загрозу. Мовляв, формат співпраці з фондом треба змінювати. Міжнародний валютний фонд здійснює політику випаленої землі всередині країни. Профспілки виступають за те, щоб цю практику, ганебну практику, кардинально змінити. Щоб ми підтримали передусім малий бізнес, підтримали промисловість, підтримали створення нових робочих місць і подумали про наш економічний суверенітет. Гроші від ЄС, звісно, допомога, але далеко не подарунок, наголошують економісти. Є чіткі умови, як їх можна використовувати, до того ж, їх доведеться повертати. Це кредит. Це не просто так, кредит, але на 20 років, відсоток дуже маленький, не заперечно, там 0,0 дуже маленький, і його дійсно почнемо погашати після 10 років. Ці гроші, наприклад, можна витратити на закупівлю газу, можна витратити для фінансування якихось соціальних програм, можна витратити на проведення якихось реформ. Попередньо ще треба узгодити з ЄС, на що саме підуть кошти, а потім надати звіт про їх використання. Іван Пінчук, Володимир Самченко та Василь Синіцин. Подробиці телеканал «Інтер».